За останню добу бойовики на Донбасі 7 разів порушували режим тиші. Про це повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. Наших військових обстрілювали із заборонених мінометів. Більше про ситуацію на передовій у матеріалі. Бувають вибухи з важкої зброї. Бувають черги кулеметні. Ось таке воно вбивче перемир'я. На Донбасі ворог знову застосовує заборонені Мінськом великі калібри. Протягом минулої доби один український воїн загинув, ще один поранений. Противник, особливо з правої сторони, де ми зараз знаходимося, не дотримується перемир'я, оскільки тут напрямок в нас найбільш небезпечний і дуже легкі підходи до нас. Противник провокує, старається зайти в якісь групи ДРГ, там спровокувати нас. Ці позиції наших армійців розташовані фактично в околицях окупованої Горлівки. Підрозділ, що утримує цю ділянку фронту, сформований здебільшого з вихідців із Донбасу. Едуардові 50 років. Народився і виріс в селі на Луганщині. Воює другий рік. Тут, якщо працювати днем, ще можна. Ночі, коли без роботи не можна. Тому що вогонь, там є СП-шка далі. Да, ми б'ємо по горизонту. Виклад з пулемета, то, що я не видно. Вдома чоловік має велику пасіку. І тут не втримався. З ящиків з-під набоїв Едуард змайстрував вулик. Поміж окопами розводить бджіл. З дому привіз. Ну, був в відпустку, і жена дивиться за ними. Ну, кілограма два можна забрати. У нього поки ще немає нічого. Далі на позиціях нас супроводжує молодий боєць. Андрієві 21. Родом з самого Луганська. На фронті вже понад рік. На тому боці має родичів і тепер вже колишніх друзів. Товариш, в один день з ним родились даже. Празнували день рождения вместе. Как-то списались. Я говорю, та я служу. Он говорит, я тоже служу. До этого он пожарником был, а потом пошел за Сепаров воевать. На питання, що буде, коли доля зведе колишніх друзів на полі бою, Андрій відповів, хоча помітно хвилювався. Ну, да. Якщо где-то був, ну, що робити? Стріляти треба буде. Ну, якщо не я застрелю, він мене застрелить. До Луганська Андрій мріє повернутися понад усе. Каже, часто рідне місто йому сниться. До того ж хлопець певен, там вже давно зачекалися на Україну. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Антон Чиженко. Подробиці телеканал «Інтер».